Дитячий флешмоб на підтримку військовополонених. Учні понад 20 столичних шкіл написали листи і малюнки українським морякам, захопленим Росією. Про це розповів народний депутат Дмитро Білоцерковець. Каже, діти сподіваються, така підтримка надасть сил нашим військовополоненим. Їх вже надіслали на адреси московських СІЗО Лефортово та Матросської Тишини, де утримують моряків. Всередині кожного листа конверт, аби військові могли відповісти. Ініціативу можуть підтримати й інші навчальні заклади. Головне, щоб листи були написані від руки та не містили гасел, які не пропустить російська цензура. Там були такі унікальні речі, що можна було побачити, що діти, в принципі, ставлять себе на місце тих героїв, які зараз знаходяться в Москві, і вони переживають це як свою особисту трагедію. Тобто, що вони дійсно хочуть, щоб вони не просто повернулися, щоб вони повернулися з високо піднятою головою, щоб вони повернулися як герої, щоб вони повернулись без жодних втрат по здоров'ю. Такі речі мають бути для того, щоб зробити унікальну історію нашої країни.